Покровчанин Андрій впродовж 4 років захоплюється екстремальними видами спорту. Більше за все виконувати трюки йому подобається на двоколісному коні – велосипеді. А ось фундаментом для викрутасів стає абсолютно все – від природних пагорбів і до бордюр, пандусів та сходів. Заповітна мрія хлопця, аби у Покровську з'явився скейт-парк. Мені подобається робити трюки, я їх роблю там, у себе вдома, возле площаді. А скейт-парк потрібен місто? Так. Да. А що б ти там хотів, щоб було у ньому? Трамплін на ньому були, і ще як рошу кататися в ньому. І мрія Андрія, як і багатьох інших підлітків Покровська, невдовзі втілиться у життя. За підтримки ПрАТ «Донецьксталь» розпочато реалізацію проекту з будівництва скейт-парку у сквері Соборний. Сама ідея по створенню скейт-парка для Покровська зовсім не нова. Впервые к нам с этой инициативой обратились из Покровского городского совета еще в октябре 2019 года. Тогда мы просмотрели тот проект, который нам был предоставлен, рассматривали разные формы участия и решили вернуться уже к этому вопросу непосредственно в начале 2020 года. Когда мы проводили конкурс «Мой город 2020», проект, который был подан на рассмотрение, это проект, поданный от организации «Вэлотак», и который также включал в себя создание скейт-парка. Что, собственно говоря, нас убедило в том, что мы, что действительно этот проект очень важен и нужен. Наразі техніка управління міського господарства демонтує в сквері Соборний залишки старого фундаменту з-під ігрових майданчиків. Одночасно працює кілька екскаваторів та великовантажівок. Залишки конструкцій оперативно демонтуються та вивозяться, аби ніхто ненароком не травмувався. До речі, місце розташування майбутнього парку для екстремалів в центрі міста обрали не випадково. Выбрали, почему именно парк Соборный? Потому что рядышком находится детская площадка, потому что территория в парке Соборном зеленая, а здесь нужно, чтобы был тенек. Ну и, естественно, это центр города, где удобно добираться. В Донецкой области 2 таких скейт-парк-городка. У нас, наверное, будет самый из них современный. Он будет охватывать категории как и детей, так и взрослых. И такие направления, я повторюсь, как скейты, ролики, самокати, ІМД і БМХ, велосипеди. Загальна вартість будівництва скейт-парку у сквері Соборний – близько 1,5 мільйона гривень.